Доброго дня, хто завітав на мій канал. Мене звати Віта. Мій сад – це моє хобі. Сьогодні мова піде про декоративні кущі, які цвітуть восени. А саме, влітку цей кущик всі оминають і не звертають на нього увагу саме як сьогодні. Тому що кущик просто зелений, листочки зелені, а він заслуговує своєї уваги лише тоді, коли починає цвісти. І бджілки на ньому цілими днями трудяться, такі трудівнички. Дуже він пахне. Це неймовірна краса і аромат в саду. І забула сказати, що це каріоптеріс. Вже ось такий у мене великий, такий розложистий кущик. В догляді зовсім невибагливий. Посадила собі кущиком маленьким і все. Формуєш його, обрізаєш, як хочеш. Можна, мені здається, його можна навіть і зробити і штамбом, і таким підняти деревцем. Але мені ось тут потрібно закрити таке пусте місце біля бесідки. І я вирішила тут його залишити таким великим кущиком. Квіточки в нього такі фіолетовенькі, дуже цікаві, коли подивитися зблизька. Дуже цікаві. Такі, наче фонтанчик такий. Дуже гарно розмножується. Ну, коли вже перецвіте, то він не дуже гарний вигляд має. Тому я ж кажу, не дуже на нього звертають хто увагу. Особливо влітку, весною. Тільки всі потім питають восени. А чи маєте такий на продаж? Ось яка бджілка. Це зеленолистий каріоптеріс. В моєму садочку ще є варієгатні сорти. Зараз я вам їх покажу. Ось цей маленький кущик – це варієгатний каріоптеріс. Листячко таке в нього жовто-зелене. Це в мене ще молоденький кущик, тому він тут такий невисокий, невеликий наріс. Назва його кладонський. Також всі каріоптеріси квітують одинаковим цвітом. Але ось із варієгатним листячком, мабуть, дуже цікавий, дуже гарний. Дуже гарно вписується в дизайн саду. Саме через це варієгатне листячко, коли він ще не квітує, дуже всі звертають увагу. Дуже всі хочуть, що він варієгатний. Хто любить варієгатні рослинки, це взагалі бомба. Ось такий красунчик. Також його бджілки полюбляють. Ще в мене є інший. Зараз підійдемо до нього. Ось хочу таки показати вам, як трудяться бджілки. Ось бачите, який яскравий кущик? Це біло-зелений варієгатний каріоптеріс. Також квітує фіолетовими квіточками. Тут він дуже яскравий і дуже рясний цвіт в нього. І також бджілки. Я навіть боюся туди підходити. Ось так покажу вам його здалека. Тут він у мене росте вже 5-й рік на цьому місці. Ну, я планую його трішки змінити, трішки, мабуть, нижчечки його підстригти. Дуже гарний з весни. Він просинається, до речі,
трішки пізніше. Я вже весною казала, що, мабуть, він пропав, але він свої листочки розкриває трішки пізніше, ніж інші кущики. Тому не бійтеся і не думайте, що він пропадає. Дуже гарненький. Ще в мене є один каріоптеріс із жовтим листям, але листочки в нього зараз не жовті, а такі зеленуваті. Зараз вам покажу його. Ось бачите, листочки в нього жовті бувають лише весною, навіть зблизька він немає зараз такого забарвлення листочка. І також квітує він такими самими квіточками. Такий компактний кущик в мене тут він. Ось такий. І на закінчення відео покажу вам від дорослого куща ось такий в мене саджанець. Це йому 2 роки. І подивіться, він вже квітує. А посадила я його всього маленьким, одненьким пагінчиком. Дуже швидко виростають ці кущики. Дуже цікаві. Подивіться ще зблизька, які листочки варігатні. Листочки він на зиму скидає. Але мені дуже подобаються ці кущики. Ось там, бачите, жовто-зелений каріоптеріс. Дякую, що залишалися зі мною. До нових зустрічей, друзі!